Чернігському районі, село Лісове, зафіксована спишка африканської чуми. Це відбулося в суботу, виявили падіж 8 свиней. Аналізи відправили в лабораторії міста Черкаси чи потім міста Київ. Підтвердження щодо африканської чуми було як і в Черкасах, так і в Києві було підтверджено. Тому ситуація, яка на сьогоднішній день склалась, є дуже небезпечною, тому що якщо буде поширення, не дай Бог, даної хвороби, може впливати на економічний стан не тільки окремих підприємств, а всього району в цілому, або регіону. Тому що карантин накладається не тільки на тварини, вивіз тварин, але і на вивіз зернових культур, на реалізацію. На засідання комісії відповідно до порядку денного виноситься одне питання про заходи щодо недопущення поширення захворювання сільськогосподарських тварин на африканську чуму свинин. Після вчора в 10 часов вечора було направлено підматеріал центральну лабораторію Київ на Донецьку, і 10 часов було підтверджено виділення африканської чуми з будників свиней, село Лісове, Тернівський район. Це від нас 60 кілометрів. Вчора виїхали групи від нас, з лікарні приїхало 5 чоловік з Маньківки, з Христинівка, Умань, Тальне. Виносилося рішення. На 2 години дня було прийнято рішення, все поголів'я 527 голов забити і в яму і спалити. Робота була закінчена у 8:30 вечора. Це така ситуація. Щодо африканської чуми, я хочу зробити таку інформацію, щоб люди розуміли, що це за хвороба. Ну, хвороба – це вірус. Вірус, значить, я вам такі дані приведу по ньому. Значить, перше, лікування не розроблене і заборонене. Вірус встановлений 114 років назад. За цей період не винайшли ні вакцини, ні лікування, тому що він мутант і практично не можна розробити ні вакцини, ні методи лікування. Збудником африканської чуми є вірус, і при температурі 5 градусів залишається життєздатним до 7 років. При температурі 18 градусів – до 18 місяців. При температурі 37 градусів – 30 днів. При температурі 50 градусів – до 60 хвилин. У трупах свиней вірус зберігається до 10 тижнів. У м'ясі від хворих тварин – 155 днів. Копчений відчині – до 5 місяців. У гною свинарників – до 3 місяців. Звичайно, при обробці дезінфектантами, які в нас є, це формалін, різні інші засоби, вірус вбивається на протязі 15 хвилин. Тобто це не значить, що він такий устойчивий. Тому для того, щоб не допустити захворювання, саме перше, треба бути, щоб ферми всі були переведені на закритий режим роботи. Це дисковрики, дисбар'єри, постійно проводити дезінфекцію. Тому що вірус, як я сказав, не такий, то він устойчивий, але до дезасобів він не устойчивий. 15 хвилин він гине. І що для цього потрібно в першу чергу зробити в кожному населеному пункті? Всі трупи, які гинуть, ми знаємо добре, везуть туди, на сміттєзвалище. Значить, зараз треба сміттєзвалище огородити, перерити, перекопати, поставити дежурник, і щоб на сміттєзвалище не возили. Це касається. Ось у Жашку всі возять у Скибин, тому що якщо в тихому хуторі там стоїть охрана, туди не везуть. Та вже в кожному населеному пункті я знаю, що везуть куди. На сміттєзвалища, лісосмуги і так далі. Тому то для цього треба навести чіткий контроль. Якщо їх загинуло, не значить, що африканська чума там у кожному дворі чи що. Зараз багато є других хвороб, зараз жаркий період літа, саме перші свині гинуть від рожів, коли не привити. Тому-то треба не допустити, щоб це масово вивозили лісосмуги і так далі. Якщо загинула, хай людина вдома копає яму, обсипає хоркою, зараз дезінфектанти продаються,
щоб не допустити, тому що чим більше оце буде переміщення, ясно, що це буде розповсюдження. Оце треба головам сіл, я прошу, навести в цьому порядок. 6 років в Росії вже африканська чума. Тоді перейшла до Білорусі. У нас вже третій рік ідуть спалки на Україні. Тому тут треба серйозно віднестися, виконувати ті заходи, які ми розробили. Ну і саме перше співбесіда з людьми. Тому що люди – це основний фактор. Тому що людина думає так, аби тільки себе збору. І оті лісосмуги, які забиті, кожен голова села знає, хто тримає свиню, кого здохли, тому що це така інформація, що воно швидко по селі йде. Тому то треба у цьому питанні навести порядок. І порядок такий, щоб дійсно, щоб ми могли зберегти і поголів'я свине, і щоб у нас ринки не були закриті, і щоб м'ясо було в магазинах і на базарі. Тому що це буде велика проблема для всіх нас. Признаки, ну які? Синючність. Температура 42, антибіотики колите, нічого вони не дають. Якщо, допустимо, рожа вколола антибіотики, півгодини час уже температура спадає, то при африканці лікування не розроблено і лікування заборонено. Я ще раз наголошую. Вони себе проводили перевірку, значить закопали ці свині. Коли молодняк поступав, ветеринарні є документи, звідки поступав молодняк? Молодняк заражений тут, так? Ні. Точно встановити ніхто не встановить, тому що збутниками і переносчиками являються дикі кабани, лиси і так далі. Скільки часу від зараження і до летального? Максимум 2 неділі, а то 3-5 днів. Ну, якщо там трошки переходить воно вроді як у хронічну форму, то це 2 неділі. Відповідно до повідомлення головного управління Держпродспоживслужби Запорізької області номер 540 від 6.07.16 року. Відповідно до звіту про результати дослідження патологічного матеріалу Державного науково-дослідного інституту з лабораторної медицинекспертизи від 5.07 номер 00-43-26 підтверджено діагноз африканської чуми свиней фермерське господарство Джеранове, що знаходиться за адресою Лісове та Мінського району Черкаської області. В даному господарстві знаходилося 527 голів свиней. Розпорядженням ДНПК при Танівській райдержадміністрації встановлено карантинні обмеження по АЧС та розроблені заходи по локалізації та ліквідації даного захворювання. Встановлення зони епізотичного вогнища, це саме за господарство, зону ризику в радіусі 3 км, зону спостереження в радіусі 20 км при відданому саме тут. Жашківський район з розвинутою аграрною галузю, де в сім'ї господарства знаходиться понад 16 тисяч голів. Понад 23 тисяч голів утримується у приватному секторі. Ринок чародій надвічі на тиждень після торгівлі живими тваринами розташований безпосередньо біля даної зони, де встановлено карантинні обмеження. Державною надзвичайною профілактичною комісією при Жашківській райдержадміністрації щорічно проводиться засідання щодо профілактики АЧС на території району. Приймаються рішення, проте контроль за їх виконанням та саме виконання недостатньо. З метою запобігання занесення вірусу АЧС на територію Жашківського району необхідно чітко дотримуватись заходів, передбачених інструкціями, наказами, розпорядженнями, вказівками щодо даного захворювання. Виконання попередніх рішень ДНПК при Кабінеті міністрів, облдержадміністрації та Жашківської РДА. При здійсненні перевірок в господарств постійно виявляється порушення ветеринарно-санітарних вимог в господарських господарствах, які виправляються, але знову і знову порушуються. Викликає занепокоєння ситуація щодо торгівлі на ринку чародій, де періодично виявляється порушення торгівлі неідентифіковані та приводяться тварини без супровідних документів. А також стихійна торгівля свинями по всій території району. Крім того, необхідно проводити роз'яснювальну роботу серед власників тварин мисливців з питань профілактики африканської чуми свиней, особливо наголошуючи на ролі людини та диких тварин в розповсюдженні даної хвороби. Керівникам сільгосподарства, залежно від форм власності, забезпечити утримання фермерів в закритому режимі роботи з постійно діючим дезбар'єром та дезковриками при вході в приміщення. Переміщення тварин, вивезення та вивіз господарства проводити лише за погодженням з управлінням Держпродспоживслужби в Жашківському районі згідно ветеринарних документів. Працівникам свиноферми забезпечити засобами особистої гігієни та змінним одягом. Спеціалісти господарства постійно керуватися планом дій при підозрі захворювання на АЧС. Даний план ми ще в минулому році роздали в кожного керівника, в кожного спеціаліста господарства є там по годину, по хвилину розписано по кожному, що треба робити в разі вільне захворювання, що кому повіщати, що коли робити.
прошу все-таки включити, ініціювати перед районною радою, як це дуже гостре питання, вивчити питання щодо створення відповідно до законодавства притулку на території Шашківської країни для безпритульних тварин. Згідно з законодавством, ми тільки повинні створити притулок. Все вже питання стоїть гостре, з сільським головам, забезпечення контроль за технологічним, за сміттєзвалищами побудови підходів з метою недопущення і викиду там трупів загиблих тварин. І друге питання, яке ще пропоную сільським головам запропонувати все питання, записано. Як ви всі знаєте, що з 1 січня 2015 року сільські ради не звітуються перед ССО про поголів'я в населених пунктах. То я пропоную внести пункт, щоб ви все-таки взяли всіх на облік або хоч тих виробників, тих власників, яких більше 20, ну, 10 і більше поголів'я свиней. Ідеальні міліція, кожен участковий закріплений за селом, він проводить профілактичну роботу, там, наприклад, з головою ходять по селі, дивляться, все роблять. Чи є можливість у ветеринарної служби, не жартує там кількість якась штатна є, наприклад, сьогодні на гівну... Долучитися до складу робочих. Вони один чоловік пішли по селу, ми і зробили облік, і вони зроблять профілактичну роботу, розкажуть населенню, що треба як робити. У Бузівці, як хто знає, була чеська яма, куди звозили всі. На сьогоднішній день як такої чеської ями немає. Я ставив вже давно це питання про те, що відкриття отого скотомогильника на підставі, щоб це працювала боротьба, це не сільська голова, але представник є, доповідач, щоб там зробити той скотомогильник, який повинен бути, той цепсеп і так далі. Ну я знову ж таки говорю. От на сьогоднішній, як би там не ходив, народилось 18 поросяток. 18. А в неї не вистачає молока, а на кількість її так. Тальне не повезу, бо завезу звідти. Куди мені йти? Можливо, закопати якусь яму, туди вкинути порт, мені ще стеборове господарство. Тобто в мене два питання. Або її завозити в лісу смугу, хоронити десь там, або ж приймати якесь рішення. На сьогоднішній день у нас є резерв засобів 96 літрів. Є респури, є там другі саме. Ми їх тримали на надзвичайну ситуацію. Нам було заборонено. Зараз вона потихеньку можна використовувати. Можете на господарство по 2-3 літри, там дуже сильно діюча речовина, ми можемо виділити вам. Тепер щодо першого питання ваше болюче. Всі знаєте, я не раз розказував, 7 квітня, раніше було законодательство, що всі відходи тваринного походження знищились тільки на Тальні, зробили Тальнівський утилізавод, Швирський утилізавод, а ці Тальні утилізаводи не працювали. 7 квітня вийшов закон щодо відходів тваринного походження, точно не знаю, як називається, ну, це саме, 7 квітня. Всі відходи тваринного походження розділено на три категорії. Перша категорія, це, наприклад, африканська чума свиней, Сибір, КТ, яке навіть не можна вивозити навіть на Тальнівський утилізавод, яке повинно спалюватись на місці. Це Сибірка, там сказка, такі ж не можна вести. Друга категорія, це, наприклад, можна виводити тенівський завод. І третя категорія, отакі, як ви кажете, там технологічні відходи, брак. В цьому законі є таке закон, як утилізація методом компостування. Тобто, це в цьому законі там і параграф, хто ви на своїй території. Десь за там, 20-40 метрів від вода на кордоні башти від ферми, робите площадку, там їх параметри глибиною, яке серед дном, і тільки загинула труп вкладаєте, вкриваєте солому, і він проходить, і це новий методом компостування. Ігор Михайлович, мені здається, що під господарства, які займаються вирощуванням тварини, свиней, там вони повинні вже бути проінформовані або інструкція щодо компостування і утилізації тварин, які подюшою відбувся. Уже ми повинні чітко знати, що треба робити. І я думаю, що ці інструкції мають бути розвіщені сьогодні. Як зробили в Вороному, на місці подобогильника території, де вас там є, зробити вже не просто яму, а зробити сучасне, викопати яму, поставити кульце, зробити яму бекері. Це вже у перспективі в часі. А зараз, це, наприклад, буде необхідність десь дівати, що ми якось організовано. Ми можемо визначити там опорні точки по території Жашківського району, де люди і приватний сектор міг би зараз організовано десь звозити чи десь складувати. Згідно законодавства, відповідальність
На території району існує лише 7 діючих помильників на місці діючих господарств. Раніше були в кожному старці худомовині з розвалом господарства, сільська рада на баланс їх не брала, дане господарство, яке взяли землю, теж їх не брали, ми їх закривали. Діюче законодавство забороняє відкривати вже закриті худомовинники. Хотілося б також, щоб органи місцевого самоврядування, також долучившись до цієї роботи, провели аналіз і обстеження, можливо, по своїй території, залучивши громадськість, щодо виявлення саме по території, можливо, десь саме місце, де є залишки таких тварин. Бо можливо бути таке, що десь ми не знаємо, але десь у лісосмуга, чи можливо десь за територією села можуть бути такі залишки мертвих тварин, то ми також повинні це проаналізувати, виявити і проінформувати відповідні служби. Це в мене як пропозиція. Ну і обговорити питання щодо диких тварин, так, диких собак чи бездомних собак. Як ми тут приймаємо, яке ми маємо приймати рішення? Як юридична служба, Борис Іванович, ну проінформуйте нас. Ми можемо на комісії ТБНС прийняти певне якесь рішення щодо наскільки відстрілу, можливо, десь. Це рішення буде підзаконним, воно буде. Не буде носити сили, так? Є закон нашої. Можливо, якесь звернення до вищої стоящих органів. Не єдине, що воно пропонують створити притулок. Притулок, так. Це можливо. Притулок – це термін в певному часі, і це воля депутатів. Пункт про те, щоб винести на розгляд сесії районної ради про створення притулку на території Жарського району, ми залишаємо, так? Підтримуємо дану пропозицію. Підтримуємо. Нам необхідно в терміновому порядку посилити контроль щодо реалізації торгівлі свиней на стихійних ринках на території району. Це раз. І по-друге, що посилити контроль щодо відповідальності за порушення санітарних норм чи порушення природоохоронних норм викиду оцих решток тваринного походження по території, по узбіччях доріг, по території Жашківського району. Як нас ми можемо організувати щодо встановлення лісбар'єрів або блокпостів, можливо, по дорогах населених пунктів Жашківського району щодо перевірки, можливо, щодо організації роботи перевезення тварин по території Жашківського району? Це є доцільним, це є правомірним, чи ми стикнемося з певними якимись труднощами і, в принципі, робота ця не буде носити відповідний результат? Ну, блокпостів таке мене не про можна встановити. Я пропоную, раніше нас було, що директор ринку чародіїв визначався, що ми працювали поблизу ринку чародіїв. Тепер ми можемо, якщо не створити мобільну групу, робити автомобільний акцент роботи по напрямку з боків дороги, щоб до нас сюди, наприклад, не везлися пари. Ми маємо створити всі належні умови для того, щоб запобігти поширенню африканської чуми на території Жашківського району. Я думаю, що нашими спільними зусиллями всіх гілок влади, всіх керівників організацій, установ, підприємств, сільськогосподарської, промислового напрямку діяльності, всі ми разом маємо забезпечити належний, відповідальний контроль за запобіганням поширення африканської чуми на території Жашківського району. Я просив би органи місцевого самоврядування провести позачергові сесії або засідання виконкомів щодо інформування населення, сільського населення і міського населення в плані поширення африканської чуми на території району і Черкаської області, запобігання поширення чуми на території. Також хотілося б, щоб в принципі громади сіл віднеслися з повною відповідальністю і там, де відбувається саме і торгівля стихійна, і вирощування тварин, також привели у відповідність і забезпечені були і забезпечені свої господарства і приватні сектори дезінфікуючими засобами, матеріалами для того, щоб можна було також тримати дану ситуацію належно під контролем. Тому всі рекомендації, всі пропозиції, які ми почули від вас на засіданні комісії, ми врахуємо, внесемо протокол проекту рішення даного засідання і доведемо до відома електронною поштою. І в кого буде цікавити безпосередньо письмовий варіант, можете звернутися в районну державну адміністрацію, у сектор цивільного захисту і охоронної роботи районної державної адміністрації.